Фізкульт, привіт! До Дня фізкультури, який традиційно святкують у другу суботу вересня, нагородили спортсменів та тренерів Дніпропетровщини. Їм грамоти, подяки та цінні подарунки. Отримали й пам'ятні сувеніри. На урочистому прийомі побувала й наша знімальна група. Так тренуються юніори дитячої спеціалізованої школи Олімпійського резерву. Попри війну, школа не призупиняла тренування, ба більше, почала приймати дітей-переселенців. На сьогоднішній день у нас більше 100 чоловік переселенців, тих, які ми за вот этот промежуток времени с начала війни прийняли. Да, есть дети, которые приходят, и родители остаются здесь, оседают. Есть те, которые пришли, да, потренировались, и, в принципе, они уезжают дальше. Вот. Но, тем не менее, это прекрасные дети, есть очень спортивные дети, мы никому не отказываем. Спортсмени Дніпропетровщини не припиняють тренування навіть і здебільшого за кордоном. На чужині вони докладають ще більше зусиль, аби гідно представляти Україну на світових спортивних аренах. Жагу до спорту не втратила й Софія. Юна боксерка в серпні в Турції на чемпіонаті Європи показала на міжнародному рингу, хто є хто. Привезла медаль зараз з чемпіонату Європи. Вона була представлена єдина у своєму возрастній групі. Дніпропетровської області стала второй в Турції. Сьогодні в урочистій обстановці нагороди тим, хто виховує чемпіонів, тренерам, справжнім професіоналам, тим, для кого спорт – невід'ємна частина життя. Життя продовжується. І сьогодні будуть відмічені кращі спортсмени і тренера. Тобто люди, які займаються непосередньо развитием спорта и ребята, которые непосредственно показывают результаты, и на которых мы равняемся. Их результаты, их работа нам очень нужна, особенно в тылу. Такое трудное время для страны. Відзначили спортсменів не тільки привітаннями, а й грамотами та цінними подарунками. Презентували й патріотичні кепки. Початком війни на міжнародних змаганнях спортсмени області вибороли 237 медалей. Із них 98 золотих, 53 срібних та 86 бронзових. Попри війну спортсмени продовжують займати перші сходинки п'єдесталів, підіймати український стяг на міжнародних аренах та доводити, що Україна сильна, незламна та обов'язково переможе. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».